Сьогодні потрібно проводити Національну раду реформ з питань подолання безробіття, з питань запобігання еміграції висококваліфікованих фахівців за кордон, створення нових робоч та залучення інвестицій. Ми маємо створити такі умови, щоб приходили інвестиції на Галичину, щоб європейськими інвестиціями будувати тут нові виробництва, створювати робочі місця та щоб повернути працьовиті та талановиті руки галичан та українців додому. На думку Віктора Галасюка, за такого підходу той же Львів уже за рік-два матиме середню зарплатню 7-8 тисяч гривень. Через років 5 зможе вийти на європейські показники, нічим не поступатиметься польському Кракову.